Шановні колеги, отже, впродовж кількох годин наші колеги, топ-спікери від влади, представили бачення розвитку України на 2024 рік. І зараз своє слово скаже президент України Володимир Зеленський. Це ваша ручка. Після короткого вашого звернення можемо починати з запитань. Доброго дня, шановні журналісти. Усі присутні, перш за все, я хочу вам подякувати за те, що 2 роки ви з Україною, з українським народом, з нами усіма. Кожен з вас на всіх майданчиках світу, ми за це вдячні. Увага для України, фокус на цій війні світу залежить в більшості своїй від вас. І я вам дякую за те, що ви були з нами, виконували свою роботу, а може частину свого життя ви віддали Україні. Для нас це один з наших захистів, інформаційний захист від фейків в Росії, від песимізму, я б навіть так сказав, деяких країн у світі, майже на всіх континентах світу. І для нас це дуже важливо те, що ви з нами. Я вам вдячен за підтримку, за те, що говорите правду, за те, що засуджуєте російську криваву війну проти мирної України. І навіть такі складні моменти, які у нас були в кінці минулого року, розфокус всього світу, ми деякі моменти втрачали увагу. Я вважаю, що ви повернули все це. Я хочу вам за це подякувати. Хочу подякувати нашим воїнам. Передусім вони повертають Україну всюди, де була раніше Україна і буде, я в цьому впевнений, нашому народові, людям, нашим українцям, де вони зараз не були. Ваша підтримка важлива, ваша робота важлива. І це факт. Без вас України немає. Тому з нашого боку ми будемо робити все, щоб перемогти. Я в цьому впевнений. Як би нам всім складно не було, все одно всім легше, ніж нашим воїнам. І тому я їм ще раз вдячен і хочу подякувати рідним, близьким. Дякую. Тих воїнів і не тільки, і тих, хто втратив близьких в час цієї війни. Вам подякувати, що ви виховали таких героїв, таких людей, справжніх українців. І ми обов'язково відповімо за все агресору Путіну, Росії, його колу, а цих нелюдей. Дякую за стійкість воїнів вашу, народу України. І дуже, дуже надіємося, що ви з нами будете до самого кінця, до перемоги України. До перемоги України. Крапка. Можемо починати? Так, будь ласка. Лівий берег, давайте, Соня, будь ласка. Буквально 2 години тому Андрій Єрмак в цій аудиторії сказав дослівно таке, що на другому саміті миру може бути така ситуація, що ми запросимо разом представників Російської Федерації, де їм буде представлений цей план, на той випадок, якщо хто там на той час буде представляти країну-агресора, захоче дійсно припинити цю війну і повернутися до справедливого миру. Ви самі в інтерв'ю Fox News говорили, що Путіну довіряти не можна. Більше того, зрозуміло, що навряд він відмовиться від своїх маніакальних ідей загарбання всієї України, то які тоді предметні чинники тиску на росіян і на їх схиляння до переговорів на наших умовах? Дякую вам за всі ці запитання. Передусім, що стосується саміту, ми вважаємо, що це дуже правильно посилюватись на полі бою, і це залежить від нас, нашого виробництва, від наших партнерів, і так само дуже правильно посилюватись дипломатично. Ми не хочемо, щоб нам нав'язували будь-які формати перемовин, будь-які формули миру. Країни, навіть наші партнери, всі ті країни, які сьогодні не тут і не в війні.
Я їм не бажаю війни, але дуже важливо, що ініціатива може бути і йти тільки від України. Вона була започаткована в Індонезії на G19, якщо бути чесним. І тому сьогодні ми підійшли до моменту першого саміту. Перший саміт інавгураційний, він відбудеться на сьогодні, поки що це так. Я надіюсь, що він буде навесні. Нам не можна втратити цю дипломатичну ініціативу. І він буде в Швейцарії. Другий саміт, ми хотіли би, щоб він був, може, і не на європейському континенті, а на іншому. Я думаю, що також найближчі тижні, місяці ця інформація обов'язково з'явиться. На першому саміті буде розроблений план, а потім технічно країни будуть розбиратись з кожною з криз, які принесла ця війна. Підготують документ, як це було на прикладі зернової ініціативи. Ми говорили, що ми не довіряємо Путіну і були праві. Ми домовились про конкретні наші кроки. І ця ініціатива працювала з Туреччиною і з Гутєрішем, генсеком ООН. А потім цей наш план було передано російській стороні. І було неважливо, хто з того боку затверджує, не затверджує, торгується або не приймає цю ініціативу. І ми показали, що давайте працювати в такому форматі. Якщо це не працює, ми все одно будемо йти до реалізації коридору своїми власними силами. Так і вийшло. Рік працювала ініціатива, я вдячен нашим партнерам. Після цього Росія, це підтверджує, в принципі, те, що ви кажете, їм довіряти не можна, вийшли з ініціативи, але ми вже були готові до самостійного зернового коридору. І що дуже важливо, ми не підвели наших партнерів. Ми показали, що ми за закон, ми за справедливий мир. Ми пішли на такий формат зернової ініціативи і зі свого боку партнери побачили, що Росії довіряти не можна. Але Росія вже з цим нічого не могла зробити. Зерно пішло. Це позитив і це був важливий результат в час війни. Так само і з самітом. Коли країни підготують відповідний документ, документ буде справедливий. Це не значить, що Росія прийме цей документ. Ніхто не може гарантувати, хто там тоді буде з їх боку, ми не знаємо. Але в будь-якому випадку ми говоримо, що цей документ буде так само, як і в форматі зернової ініціативи. Цей документ буде представлений перемовниками в тому чи іншому форматі, поки що цього формату немає, буде представлений російській стороні. І ми будемо готові до другого саміту, до відповідних дипломатичних кроків щодо справедливого миру і закінчення війни. Це наша ініціатива, і ми хочемо, щоб з нами було як можна більше країн світу. Ми повинні рухатись вперед. Я дуже не хочу, щоб після виборів у різних країнах світу, а це рік різних виборів, я не хочу, щоб з'явилось від недемократичної країни або від дуже демократичних країн з'явилась своя ініціатива. Своя власна ініціатива, яка би не співпадала з інтересами країни, яка сьогодні в війні. Дякую. ABC, будь ласка. James Longman from ABC News. ABC, скажіть, будь ласка, Україна програє у цій війні? Здається, зброї досить лише тільки, щоб підтримувати цей стан, а не виграти. Можливо, час говорити з Путіним. Тим більше, що у листопаді будуть вибори у США. А можна говорити з глухою людиною? Чи можна говорити з людиною, яка вбиває своїх опонентів? Do you have translation? You don't have. You good? Нема перекладу у вас, нема? Все нормально? I think you are interested in not only in the question. Я думаю, що вас цікавить не лише запитання. Будь ласка, візьміть навушничок, я почекаю. Ага, є переклад, добре.
Тому питання в юридичній і політичній площині. Ми запропонуємо майданчик, на якому він може погодитись з тим, що він програв цю війну, і що це була помилка, велика помилка, яка для нього маленька, а для нас це трагедія, і для всього демократичного світу це трагедія, безумовна, і тому повинна бути справедливість в цьому питанні. Чи Україна програє в цій війні? Я впевнений, що ні. Найважче було 24-те, два роки тому. А, принаймні, у нас немає цієї альтернативи не перемогти. Немає можливості програти, тому що що таке Україна програє? Програє, нас не буде, не буде нашого існування. І тому нам точно не підходить такий фінал боротьби за своє життя. Чи Україна програє, і чи буде нам дуже-дуже складно, і чи буде велика кількість жертв, залежить від вас, від партнерів, від західного світу. Якщо ми будемо сильні зброєю тою чи іншою, ми не програємо цю війну. Ми переможемо. Тому що всі кроки назад Путіна, щоденні кроки назад, точно будуть мати великий вплив на його суспільство. І тоді він буде думати вже про внутрішню безпеку. Ось і все. А якщо подивитись на меседжі, які дає Путін, сьогодні він оперує фактами, цифрами, і все говорить про плани 30-го року. Ось вам і відповідь, що збирається робити він. Він бачить себе до 30-го року, а ми би хотіли з ним закінчити раніше. Далі, будь ласка, Радіо Свобода. Ось тут перший ряд. Стівен. Thank you, Mr. President. Дякую, пане президенте. Цей момент, коли можна подивитися на те, що сталося в Україні. Враховуючи те, що вже сталося, наскільки, як ви зараз визначаєте перемогу? Чи змінилося ваше визначення перемоги за ці два роки? Що змінилося, що не змінилося? Загалом, чи змінили ви спосіб комунікації з народом України про те, що чекає попереду? Війна змінює країну. Робить людей когось тікіше, когось втомленим, в цілому жорсткішими. Я не виключення, я громадянин України. І так, як змінюється наше суспільство, змінююсь я. Моя комунікація залежить не від тону, який я собі сфантазував, а від того, що всередині мене і всередині суспільства. Я є невід'ємною частиною громадян України, і тому саме так я комунікую. Я намагаюсь максимально говорити людям те, що відбувається. Максимально є деталі, які я не можу розповсюджувати. Але в тому, що говорю я, на цей момент, коли я говорю людям правду, і для мене це важливо. Очікування, і це факт, немає альтернативи у України і українців, ніж вибороти собі безпеку. І вона повинна бути гарантованою. І я не знімаю тут нашої відповідальності і нами. Безпека внутрішня, дуже сильна армія, допоки ми не в НАТО, а також і гарантіями безпеки від наших партнерів. Гарантіями, що будь-яке повернення агресії Росії на територію України, допоки ми не в альянсі, вони повинні захищати нас. Напевно, так. Далі, будь ласка, Уніан. По центру в кінці. Дякую. Пане президенте, ви неодноразово зверталися до наших союзників щодо потреби негайного надання нам далекобійних засобів ураження російських цілей, зокрема таких ракет, як «Атакемс». У тому числі останніми днями у вас були дуже інтенсивні контакти з лідерами світу, в тому числі президентом США Джо Байденом,
телефонна розмова була онлайн зустріч Великої сімки лідерів. І, можливо, ще були якісь ваші контакти, про які ми не знаємо. На вашу думку, ваш запит про те, що до термінової необхідності далекобійних засобів враження був почутий, і чи зрозуміли наші партнери те, що це дуже вкрай необхідно саме зараз, а не відкладати на 3 місяці або 4 місяці це питання? Дякую. Щодо атакамсів 300 кілометрів. Ви розумієте, для чого нам це потрібно? Тож тут я не хотів би говорити про деталі, але ми розуміємо, для чого. І Росія розуміє, що ми будемо з цим робити. І дійсно ми довго працюємо над далекобійною зброєю. Я би відповів вам узагальнено, якщо можна. А я знаходжусь в позитиві від нещодавньої відповіді наших партнерів щодо цієї зброї. Окей? Окей. Катідієн, Франція, ось. My question is related to the previous one about France. Моє запитання попереднього стосується, але відносно Франції, це найбільший мілітарний член ЄС, а тим не менш ми лише 15-й за обсягом допомоги військової країн. Ви знаєте, президент Макрон казав, що він мав би і міг би робити більше для України. Ви погоджуєтесь з цим? У нас нещодавно була розмова з Еммануелем, була зустріч з ними, і у нас, мені здається, дуже добре підписаний договір щодо гарантії безпеки з французької сторони. Я задоволений цим, і я думаю, що будуть ще деякі деталі, про які ми з ним домовилися, але я хотів би, щоб вони йшли від нього. Ви знаєте, що ми очікуємо приїзду Еммануеля Макрона в Україну, і він тут буде. Я розумію, коли буде, через безпеку не кажу конкретну дату, це буде скоро. І незабаром буде. І я думаю, що там з'являться ще деякі деталі щодо підтримки України. Важливі, нові. Якщо казати про артилерію, Еммануель знає, що ми вдячні артилерії «Цезарь», вона гарно працює. Зробили артилерійську коаліцію, і ми там кілька десятків, я просто не пам'ятаю, наскільки це відкрита інформація, кілька десятків відповідних систем ми очікуємо від французької сторони і від наших партнерів. Кілька десятків. Це дуже важливо, потужно посилить нашу країну. І ще є деякі речі, але про них пізніше, коли він приїде. Далі, будь ласка, CNN, Кайтлен, ось тут перший ряд. Thank you, Mr. President. It's good to be here. Дякую, пане президенте. Рада бути тут в Києві. Вже маємо 2 роки від початку війни, але уперше з вторгнення Росії допомога США Україні серйозно під сумнівом знаходиться. Скажіть, у вас є ще надія на Конгрес? Надія на Конгрес є. І я впевнений, що буде позитив. Ну, а інакше я тоді зовсім не розумію, в якому ми з вами світі починаємо жити. Точно в іншому. І тому ми розраховуємо на підтримку Конгресу. Вони знають, що нам необхідна їх підтримка упродовж місяця. Я зустрічався із сенаторами, із обома партіями. І всі сигнали в різних форматах знає президент, влада і опозиція. Вони знають, що нам потрібне це рішення упродовж місяця. Це наш запит. Щодо ППО, вони також знають наш запит, нам потрібно більше. Ми просто, ну, якщо будемо говорити про це сьогодні, проговоримо наше бачення цього. У будь-якому випадку ці гроші залишаються в більшості своїх в Сполучених Штатах і в тих компаніях, які і є виробниками відповідної зброї, яка нам потрібна. Це також треба не забувати. Це не іграшки щодо Конгресу і щодо війни в Україні. І у нас є
деякі кроки, це гарантії безпеки. Там є дуже конкретика, там з'явилась дуже серйозна конкретика щодо грошей. Ми не просто так наполягали на цій конкретиці, тому що бачимо виклики в Сполучених Штатах. Але розраховую на те, що Сполучені Штати залишаться лідерами демократії в світі. Далі, будь ласка, ОБОЗ.UA. Праворуч, в куту. Добрий вечір. Леся Гасич, видання ОБОЗ.UA. Пане президенте, польсько-українське питання. Ми всі знаємо, що відповідні структури займаються вирішенням цього, але також розуміємо, що тут багато політики. І з одного боку вони кажуть, що підтримують Україну до кінця, а з іншого, що там, одобрюють, схвалюють дикі протести своїх фермерів, такі як сьогодні. Чи є у вас діалог з вашим польським колегою в цьому плані, чи позитивні зрушення? Підтримувати Україну треба зараз, а не до кінця. Це важливо, тому що кінець може бути швидко, якщо по-різному так підтримувати Україну. А у нас з Туском робочі відносини, і у прем'єр-міністра, і ці зустрічі були. З Дудою була нещодавна зустріч. І також, я не просто так вам говорю всі прізвища, зараз ви зможете скласти для себе відповідь. І також з Урсулою фон дер Ляйен. З квітня місяця минулого року я говорю, що це політичне питання. Спочатку, ви знаєте, навіть наше українське суспільство і деякі медіа критикували мене за таку риторику. Я був абсолютно правий, і сьогодні це підтверджує Єврокомісія. Я говорив, що будь-які вибори в Польщі, будь-яка команда, яка прийде, не змінить цього вектору. Це політичний вектор, дуже сьогодні зрозуміло, що є внутрішня боротьба в Польщі. Але я хотів би сказати, що ми вдячні суспільству. І я польському, яка з самого початку з українцями. І це факт. І дуже не хотілося б, щоб політики так робили зараз цей кордон, який є між нами, щоб він був між нашими суспільствами. Я в це не вірю. Люди там розумні. Вони розберуться. Так само, як і наші люди розібрались, в чому справа. Використовувати Україну як тиск на європейські інституції – це просто несправедливо. Ось про що я говорю. Я вважаю, що прем'єри знайдуть відповідні кроки. Я, як президент, просто говорю відкрито, що для нас дуже важливо зберегти союз з Польщею. А якщо кроки не знайдуться, то ми будемо захищати наш бізнес. Дякую. Будь ласка, от Sky News, другий ряд по центру. Thanks very much, John Sparks. Дякую. Джон Спаркс, Sky News. Ми щойно повернулися з передової, повернулися з передової в Куп'янську. То я хотів би запитати, чи Україна буде втрачати території ще? От, чи ви готові далі віддавати, от втрачати території, поки ви продовжуєте надходження додаткової зброї, додаткового обладнання для Збройних сил України? Дякую. Окей. Тиск росіян достатньо сильний. В напрямку Харківському, там де Куп'янськ, де ви були, в тому регіоні. А він не був сильний. І скажу вам відверто, інтенсивність застосування відповідної артилерії з боку росіян був десь 1 до 12. І це було до кінця того минулого року і на початку цього року. Зараз у нас 1 до 6.6. Тобто приблизно 1 до 7. Тобто це зменшення їх переваги в кількості, але тим не менш перевага суттєва. І нам треба прийти до тих моментів, коли у нас були відповідні операції, контрнаступальні дії, де ми йшли 1 до 1.5, 1 до 3. І тоді ми зможемо відтиснити росіян. Поки не буде такої кількості, ми зможемо стояти або будемо втрачати, ну, втрачати
100 метрів, 50 метрів, на жаль, все це для нас важливо, але стратегічно вирішують військові, стратегічно важливіше не втратити людей, тому що всіх невеличких містечках або селах, там, де 10-20 залишилось будинків і зруйнованих там людей, немає. Або є поодинокі якісь люди, які, ну, не хочуть виїжджати і зберегти себе, або, не дай Боже, дитину. Але в більшості своїй дітей там немає, і там йдуть бойові дії. Якщо ми беремо Авдіївку і те, про що ви говорите, і Харківський напрямок, потім Донбас, то, наприклад, в Авдіївці, якщо чесно, так, Росія підняла це в інформполі. Питання чому? Тому що треба показати якусь перевагу. Але що це за перевага, коли бої навколо Авдіївки ведуться навіть не спочатку повномасштабної війни, а з 2014-го, з перших окупацій наших. Промкум, там були багато журналістів, тут присутніх, там були і тощо. Тому відповідь дуже проста. Тиснути на партнерів щодо тих пакетів, які були обговорені, домовлені і підписані. І мені здається, тоді шансів у росіян, ну, принаймні, буде менше точно. А як тільки у нас є один до одного в тому чи іншому напрямку щодо кількості зброї, то ми обов'язково покажемо результат, як це було вже не одного разу. Далі, будь ласка, ICTV. Скажіть, будь ласка, по закону про мобілізацію, там більше тисячі, там, здається, 3000 поправок, коли ви розраховуєте, що він буде ухвалений, і який результат ви розраховуєте від нього мати? Це перше. Друге, по американській допомозі, якщо впродовж місяця не отримаємо. Чи є в нас якісь внутрішні резерви, ну, окрім там європейських грошей, і на що ми розраховуємо? Дякую. На що ми розраховуємо? По-перше, коли ми говоримо про американську допомогу, ми повинні зрозуміти, що це питання не резерву фінансового, що це зброя. Я ще раз це підкреслюю, що в більшості своїй всі ці гроші – це зброя. І тому ви розумієте, який буде результат. Ми просто будемо послаблені на полі бою. І тут я не можу вам сказати, що буде. І тут у мене немає резерву. У нас є зброя та, яка є. Ми будемо шукати, ну, інші можливості, купувати зброю, брати ще додаткові гроші, додаткові кредити, тиснути на партнерів, десь їх просити дуже сильно. І це питання, ще раз я вам підкреслюю, це питання конкретних пакетів зброї, наповнення конкретного захисту нашої держави. 1,5 мільярда коштує, наприклад, система Patriot. Так, але ви її не купите. Ви їх не купите без Сполучених Штатів. Ось вам і відповідь. Можна посилити протиповітряну оборону України без Сполучених Штатів? Ні. Відповідних систем у світі немає. Те, що у світі є альтернативою в низькій кількості, дуже маленькій. Тому, коли ми говоримо, а є альтернатива допомоги Сполученим Штатам, а є де взяти гроші? Гроші ми знайдемо. Ми не знайдемо таку кількість зброї. Що стосується закону, в самому вашому питанні всі складнощі, ви вже сказали, 3000 поправок. Ну, нехай депутати працюють і потім відповідають країні. Що буде далі? Дякую. Дякую, будь ласка, запитання із Італії. Коріра де ла Сера, Лоренцо. Пане президенте, доброго вечора. Коріра де ла Сера. Пане президенте, якщо Сполучені Штати зупинять поставку зброї та боєприпасів, чи може Європа це замінити? Бо вчора ви спілкувалися з пані Мелоні, тобто чи може Європа якось замінити, підмінити цю допомогу від Сполучених Штатів?
About European support, I understood, I heard. What do you say? Я почув про Європу. Ви вчора спілкувалися з пані прем'єр-міністркою Мелоні. Чи може Європа підмінити оцю допомогу, яка надходить від Сполучених Штатів? Частково я зараз сказав, що є деякі види озброєння, які залежать від рішення Сполучених Штатів Америки. А чи може, наприклад, Німеччина нам віддати системи свої ППО, якими вони боронять свою державу? Не знаю. Я не впевнений, що суспільство Німеччини буде готове віддати нам все ППО. Ну, просто не буде готове, я так думаю. Щодо далекобійних зброї, тут інше питання. Ну, будемо працювати, якщо з різними країнами. Ви знаєте, таких країн небагато, але тим не менш. Що стосується Італії, ну, ви ж в Італії. Ви готові нам плече підставити? Саме тому і важливо говорити з вами, пане президенте, тому що, як ви знаєте, чимало пропутінців є в Італії, тому і важливо говорити і про Італію, і про Європу. Саме тому ми питаємо, чи ви зможете вести цю війну без американської допомоги. Вони на нашому боці. Я дуже дякую прем'єр-міністру Джорджі Мелоді. Я дуже радий ті угоди, яку ми підписали вчора. Але ви праві, є чимало пропутінців в Італії. Але, ну, по-перше, треба припинити їх візи. Ну, дійсно, це зброя. Якщо ви не можете дати мені протиповітряну оборону, до речі, у вас є дещо. Я знаю, що є в Італії, а в деталях вам це не буде створювати якоїсь небезпеки, тому що ви ж бачите, що відбувається, коли росіяни приходять на територію чиєїсь країни. Ви бачите війну в Україні, і саме тому ви маєте якось їх потиснути, витиснути. В будь-якому разі у вас є чимало зброї, але не все залежить від Італії. Ми ж кажемо і про країни Великої Сімки, про власне інші країни, які можуть багато чого надати, можливо, не комплекси Патріот, але є Сампті, є Айрісті, є Хокс, є багато чого в різних країнах, але чи цього буде достатньо? Цього я не можу вам сказати, але це було б добре. Пане президенте, якщо ми вже говоримо про Італію, Європу, я щойно повернувся в напрямку Авдіївки. Я був в Мирограді протягом там 2 тижнів. І питання, окрім системи озброєння, вам же треба ще й боєприпаси. І тут європейці намагаються підвищити кількість виробництва боєприпасів. І бо питання ще й в боєприпасах. Як ви думаєте, чи ви відчуваєте, що Європа змінюється? Так, вона зміщується, особливо протягом кількох останніх місяців. Я бачу зміни, вони набагато краще. Їх відношення до цієї війни, до України в цій війні. Я думаю, що принаймні вони розуміють, наскільки то є небезпечно для них, що Путін не тільки наш ворог, це ворог для усієї Європи. Я думаю, що вони зрозуміли, ну, принаймні зрозуміли, що він буде продовжувати цю війну. І саме тому лідери європейських країн почали підвищувати кількість виробництва боєприпасів, зокрема боєприпасів калібру 155 мм, чимало інших також позицій. Чи цього буде достатньо? Я сказав в одному інтерв'ю свою думку, я не пам'ятаю, що то було за інтерв'ю, але я відверто сказав, що я думаю, що питання не в боєприпасах для ваших країн. Питання не в пустих складах, тому що ви щось нам передали, іноді ви передали багато чого в Україні. Питання у суспільстві, що суспільства не готові битися. І ви це бачите. Дай Бог, Путін не прийде до вас, але повірте мені, що
На початку української трагедії, ще в 2014 році, там не була готовність. Тому що ви не у стані війни. Тому я думаю, що важливо посилити Україну, щоб Україна була сильною, потужною. І це важливо також для Італії, щоб покласти кінець цій війні, покласти кінець Путіну тут, в Україні. Дякую. Телеканал Рада, будь ласка. Пане президенте, вітаю. Є різна інформація про втрати в війні. Разом з тим, це боротьба за світову демократію. Це визнають наші партнери, це декларують наші європейські сусіди. Але чи можете ви назвати, яку ціну платить Україна? Дякую. Я не знаю, чи я маю право. Це серйозний просто момент дуже. Давайте почнемо з моменту. Нещодавно були голоси в радикальній частині деякої американської аудиторії, політикуму, які не на нашій стороні. Вони сказали, скільки ви хочете ще жертв. Україна втратила 300 тисяч загиблими. Далі була інформація від русських, які сказали, що Україна втратила десь більше 100 тисяч, вони казали, вбитими, і що русські втратили біля 35-60 тисяч, щось таке вони назвали. Це все брехня, по-перше. Все це абсолютно маячня. Кожна людина – це великі втрати для нас. І це дуже великі втрати для нас. Тридцять одна тисяча українців загинуло, військових загинуло в цій війні. Ні 300 тисяч, ні 150 тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас. Росіяни загинуло їх 180 тисяч. Всього втрат загиблих і поранених в Росії 180 смертей. Я не знаю, скільки безвісті зниклих у них. І знаю, що до 500 сумі з пораненими. Українців 31 тисяча. І для нас це дуже боляче. Я не скажу, скільки поранених, тому що Росія буде знати, скільки людей пішло з поля бою. Просто не скажу про це. Є безвісті зниклі. Не буду гратися з цими цифрами, не хочу. Чому? Тому що останній обмін показав, що ми будемо неточними з вами через те, що повернули кілька людей, і вони були у списку безвісті зниклих, а вони двоє хлопців, вони повернулися живими. Тому я тут не буду нічого казати. І десятки тисяч на тимчасово окупованих територіях загиблих цивільних. Ми знаємо про десятки тисяч, але я не знаю, скільки з них загинуло, вбито, замордовано, катовано, скільки депортовано. Є, ви знаєте, є деякі списки, але вони всі, ми не знаємо, скільки вони вбили наших цивільних. Не знаємо. Ми узнаємо, коли закінчимо з ним і з цією Росією. Будь ласка, в тій же частині Guardian, Люк, будь ласка, тобі слово. Вітаю, пане президенте. Великобританія мала кількох прем'єр-міністрів останнім часом. Тут був і Борис Джонсон, і восени будуть чергові вибори. І зараз, скоріш за все, буде новий ще прем'єр-міністр. Чи ви зустрічалися з Кейстамом? І ще одне запитання про Великобританію. Чи Великобританія вам надала Storm Shadow з великою дальністю, чи ні? Чи ви можете підтвердити, що були надані Storm Shadow великою дальністю? Ніяких секретів немає, що
Об'єднане Королівство нам надавало Storm Shadows, і ми їх застосовували, і застосовували великі кількості. Ми дуже вдячні Ріші, команді його, суспільству Британії. Я не зрозумів частину вашого питання щодо того, з кимось я там зустрічався. А? З майбутнім прем'єр-міністром? З майбутнім, можливо. Кейр Стармер, це голова лейбористів. І от зараз переважає на 25% по опитуванням. Ну, це ваше рішення, хто буде новим прем'єр-міністром. Але я зустрічався з прем'єр-міністром, з командою, з опозицією, коли був в парламенті. То так. I mean that I have good relations. Я сказав би, що я маю добрі відносини. Голос Америка, давайте. Окей. Пане президенте, ви згадували про саміт миру, мирний саміт. Пізніше цього року у Вашингтоні буде саміт НАТО. Україна просить НАТО запрошення до НАТО. Як ви, поки що ні Німеччина, ні Сполучені Штати не дають таких сигналів, що таке запрошення буде? Які ризики, ви вважаєте, є у НАТО, якщо таке запрошення, і взагалі до міжнародної безпеки, якщо таке запрошення не буде зроблено? Дякую. Дякую за ваше запитання. Запрошення залежить на сьогодні, при всій повазі до всіх партнерів. В принципі, я так розумію, що всі партнери підтримують Україну у наданні нам запрошення. І всі вважають, що в майбутньому Україна буде в НАТО. Але ви праві, в принципі, я не хочу зараз бавитися словами. На сьогодні від Сполучених Штатів Америки, від Німеччини залежить це рішення. Це факт. І які ризики, я не можу сказати вам, я не бачу ризиків в запрошенні України в НАТО. Я в цьому не бачу. Ті ризики, які за лаштунками офіційної політики звучатимуть, вони всі стосуються з членством України в НАТО. І, мені здається, за ризиками, пов'язаними з неадекватністю реакцією Путіна. Я вважаю, в цьому кроці, в запрошенні, ніяких ризиків немає. Або я щось не знаю. Якщо нас не запросять, то нас не запросять. Українська правда, давайте. Мені взяти? Роман Кравець, «Українська правда». Я насправді хочу поговорити трошки про минуле. 2019 рік. 9 грудня, Париж, нормандська зустріч, ви, Меркель, Макрон, Путін. Ми всі пам'ятаємо фотографії, кадри з прес-конференції, але була ще одна зустріч, де не було фотоапаратів, де не було камер, ви зустрічалися віч-навіч з Путіним. І, власне, про цю зустріч відомо дуже-дуже мало. Відомо лише факт. І зараз, здається, хороший час про це поговорити. Що відбувалося на тій зустрічі? Як з вами поводився Путін? Про що ви взагалі говорили? Ну і загалом, що було за закритими дверима тоді, коли ви були віч-навіч? Дякую. А що значить, як зі мною поводився Путін? Як ви з вами говорили? Який тональність? Який тональність? У нас була довга бесіда в різних тональностях. Я йому говорив про те, що Мінські угоди не спрацюють, бо сама тематика відведення військ упродовж літнього зіткнення не працююча. Я йому пояснював з цифрами дуже конкретними. У мене була
У мене вже був досвід, я проїхав тоді контактну лінію, і у мене був досвід, як довго, пам'ятаєте, у нас були перші кроки відведення, і я йому показував, що подивись загальні цифри, за який час ми відвели, я йому показав, що ми будемо 20 років відводити. І це значить, що ми будемо 20 років знаходитись в такому стані замороженого конфлікту, який говорить про те, що війна не закінчилась. Ось про що ми говорили. Дуже довго про це говорили, торгувались. І також друге питання була історія по газу, про суд, який ми виграли. Але ви ж знаєте, як вони реагують на виграні процеси. І там була, було акцептування того, що вони все ж таки передадуть гроші нам. Ми отримали тоді гроші. І третє питання – у нас було щодо обміну, і тоді ми поміняли більше 100 людей. Ну, і він постійно піднімав питання ceasefire, ви знаєте, але як це може спрацювати, то, що ми з вами потім вже побачили. Кілька місяців щось там спробувало працюватись, але все одно потім були втрати. Ну, в принципі, про це і була розмова. Ніякої тональності не було. Здивувало? При особистому контакті. Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Мені здається, ми всі, все це було в іншому житті, і все було по-іншому зовсім. Я не дуже пам'ятаю всі деталі, якщо чесно. Це треба нам сісти, подумати, згадати всі ці деталі. Я пам'ятаю дуже довго, дуже довго все це було. Дуже довго. Deutsche Welle, будь ласка, в кінці тут з цього боку. Thanks, Mr. President. Дякую, пане президенте. Наскільки важливі для України німецькі ракети Taurus? Наскільки ви розумієте, чому німці досі не дають їх? Для нас важливо. Для нас, я вдячен, в принципі, я вдячен канцлеру. Він проявив лідерство в Європі. У нього найпотужніший договір з нами. І серйозна підтримка. Для нас дуже важлива ця зброя, про яку ви сказали. І я скажу вам так. Сполучені Штати, а потім Німеччина. І так в усьому завжди. Я не те, що канцлер залежить від президента, а про те, що порядок дій щодо рішення тих чи інших видів зброї і з мого досвіду завжди був такий. Якщо Сполучені Штати робили крок вперед, то ми могли потім також говорити і наводити це як приклад іншим. Дивись, нам відкрили відповідну зброю, ну давай далі і працювати з тобою. Ось і все. А так як я в позитивному настрої щодо Сполучених Штатів. Вважаю, що ми будемо всюди мати результат. ЛЦІ, Франція. Thank you very much, Mr. President. Дуже дякую, пане президент. Коли ви говорите із західними партнерами, чи маєте у вас таке відчуття, що хтось із них досі боїться повної поразки Росії в Україні? Чи є стратегічне розуміння щодо цього? І другий момент щодо можливості постачання Францією Міраж 2000 літаків у якійсь перспективі найближчій. Чи може це статися? First of all, don't ask me, please, who? But they're afraid. Ну, перш за все, не питайте, хто саме, але вони бояться. Це на перше запитання. Друга частина запитання вашого. Yes, we speak about jets. Так, ми говорили про літаки. Thank you. Дякую. Будь ласка, РБК Україна.
Мілан Лілі, ЧРБК Україна. Пане президенте, в нинішній війні на виснаження Росія заручилася підтримкою ряду тоталітарних режимів диктаторських і сподівається дочекатися, що Захід колись втомиться від підтримки України. Натомість допомога Україні вже з боку окремих західних країн гальмується через їхні внутрішні політичні процеси. І ВПК їхній теж не вийшов на достатній рівень. Тож, перше, на що Україна може розраховувати у цій війні на виснаження? І друге, що Україна має робити, якщо хтось із наших ключових партнерів все ж таки вирішить зійти з дистанції? Дякую. Дипломатично працювати, щоб ніхто не зійшов з дистанції, це залежить не тільки від нас, але і від нас. А залежить ще від суспільств тих чи інших країн. На жаль, повинен констатувати, що це залежить від виборчих процесів. Впродовж виборів, якщо соціум підтримує твою допомогу Україні, то тобі будуть допомагати. Якщо ні, то ти або не будеш, або будеш зменшувати, або будеш втрачати підтримку суспільства. Ну, тут найбільш сміливі люди борються. Навіть борються з суспільною думкою, щоб допомагати Україні. І я вам скажу відверто, я знаю, їх дуже мало, хто втрачав свої посади керівників держави заради підтримки України. Через те, що йшов проти суспільної думки. Так, багато лідерів змінювали суспільну думку, особливо в тих державах, де довгі роки панувала присутність, принаймні інформаційна присутність Росії. Вони змінювали, вони ламали, і вони дійсно розповідали правду суспільствам, і ті починали розуміти, де вони живуть. Тобто тут я б їм подякував, і тому на дистанції може хтось зійти, але може хтось і прийти. Ми працюємо над іншими, над підтримкою інших континентів. Це складніше. Європа в цьому сенсі найпотужніша, і Сполучені Штати. Європа, бо вона розуміє, що війна не десь там, тут. А Сполучені Штати – наш лідер, партнери, які розуміють, що ми боремось за демократію. І Росія точно послабить все це, якщо переможе нас. Альтернатива – ну, дрони. Альтернатива – це наше внутрішнє виробництво. Воно дуже непогане, я про це говорив, і це факт. І я думаю, що міністр оборони міг про це говорити. Сьогодні у вас були дискусії, і так, да, було Держспецзв'язок, там вони закуповують дуже багато, Мінцифра. І я думаю, що разом, ну, гуртом, як кажуть, і да. І тому гуртом ми отримуємо, як я говорив, мільйон плюс, так воно і буде, різного виду. В принципі, деякі види дронів, ви знаєте, вони працюють зараз як артилерійський снаряд, і іноді навіть можуть бути дешевші. Тому що через війну в Україні навіть звичайний артилерійський снаряд, який коштував $1500 чи $1500 на початку війни, ми сьогодні вже бачимо деякі контракти, які, ну, виходять люди з пропозиціями від 4 до 8. Ось вам що таке війна, кому війна, кому і, да, тому і великий бізнес. Тому гроші також можуть допомогти. Скажу вам чесно, є країни, про які ми вголос не говоримо, а там суто комерційний інтерес. Там все одно, скільки у нас людей, що там з нами буде. Є гроші, є відповідна кількість снарядів. Але, тим не менш, ми їх не засуджуємо, а навпаки боремось за кожен снаряд. Є держави, я дуже вдячен нордікам особливо, у яких немає, наприклад, там, а вони все це закуповують. Також їх не запитують через наші особливі стосунки, де вони все це беруть. Беруть, скажу так. Молодці, беруть. Як знаходять? Ну, такі люди. Коли маленька, вибачте, Данія, для нас це велика держава, коли вони знаходять всюди, коли вони щоденно над цим працюють, коли суспільство у них на початку, ну, всі нордіки були скептичні до нашого європейського майбутнього, а сьогодні повністю на нашому боці. Це говорить про те, що вони знають, хто такий Путін, розуміють, що це за ворог, і говорять про те, що лідери, завжди багато чого залежить від лідерів, лідери спілкуються зі своїми людьми, з суспільством, роз'яснюють, показують. Ну і люди молодці, що вони підтримують
свою суспільну думку. Я зустрічався з Мети, нещодавно ми зустрічались у Львові, а там зростає, уявіть собі, підтримка України серед суспільства зростає. Через 2 роки війни зростає. Це говорить про те, що держава об'єднана всередині, дуже сильна країна, яка обрала для себе за Україну, це значить просто проти війни. Мені здається, що це правильна дуже позиція. Окей. Телеканал Freedom, будь ласка. Вітаю, пане президенте. Олег Борисов, телеканал Freedom. Чи планується найближчим часом зустріч з президентом Ердоганом? Якщо так, то скажіть, будь ласка, чи порушуватиметься, чи є в планах питання щодо допомоги Ердогана у звільненні не лише військовополонених, а й політичних в'язнів Кремля з 2014 року? Я принагідно нагадаю Нарімана Джеляла, якого після Кримської платформи затримали на адмінмежі. Дякую. Так, найближчим часом у мене немає зараз поки що зустрічі з президентом Ердоганом. Ми на різних рівнях зустрічаємось, маємо контакт. Він, Туреччина, Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія. Країни, з якими ми працюємо зі списками обміну. Обміну включно кримських татар, кримчан, не тільки кримських татар, безумовно, їх багато, і кримчан багатьох, і журналістів, і просто політичних в'язнів, да, творчих людей, там багато різних людей, на жаль, захоплено. Ці списки, от, ось ми працюємо навколо цих 4 країн. Будь ласка. Канада, Globe and Mail. Thank you, Mr. President. Дякую, пане президенте. Ми раніше говорили про політичні процеси на Заході. Що стосується публічної думки, ми бачимо трохи зниження рівня підтримки з 30 до 20 процентів. Скажіть, чи вас це непокоїть і в глобальному сенсі, не тільки в Канаді? І ще одне запитання. Якщо вам вночі позвонить сьогодні Путін, ви піднімете слухавку чи ні? У нього ж немає мобілки. Як він мені позвонить? А я з телеграфом 1917 вже не працюю. Він мені не подзвонить. Він не хоче закінчувати цю війну. На сьогодні це так. Послаблюючи їх армію на полі бою, послаблюючи їх політичною ізоляцією політичною в світі, послаблюючи їх санкціями, а якщо чесно, все це знаєте про що? Про те, щоб зробити Путіна бідним. Для нього гроші номер один. Якщо ви почуєте його меседжі, все навколо грошей. І він забезпечує безпеку цих грошей, навіть заморожених активів за кордоном. Тому я вважаю, його слабке місце – це, а вже ж суспільна думка, але серед бізнесу, який його підтримує або боїться, що є равно сьогодні в Росії, я вважаю, що це його слабке місце. Якщо всі візьмуться, і заморожені активи сьогодні, чесно кажучи, всіх активів я не пам'ятаю, їх 900 мільярдів. Ні, 300 мільярдів. Суверенні активи є різні активи. Загальну суму я, правда, не пам'ятаю, ну... Навіть в Європі заморожених активів 300 мільярдів. І тому, якщо ці гроші передадуть просто без всяких умов, передадуть Україні, я думаю, що це сильно його послабить. Він не спроможе захистити той бізнес, який навколо нього. Своїх бізнес, великі бізнес, олігархи тощо, не спроможні. Це без крові. Але це дуже було б влучно, я так вважаю. Це його послабить. Тоді він буде дзвонити всім. Не тільки мені, всім буде дзвонити і шукати, як закінчити
цю війну. А що ви ще запитали? А, what about support? But you spoke about your support. You are from Canada. Але ви, так, ви казали про підтримку ваших країн, ви ж з Канади. Про прослаблення підтримки. Ще більше виборців кажуть, що забагато вже. Ви говорили... 25% зараз. А про що це каже? У чому суть запитання? Що дедалі більше канадців кажуть, що вже забагато підтримки Україні. Я згоден. 70%, якщо це так, канадців праві, треба давати більше. Дякую. Київпост, будь ласка. I know that Canadians on our side. Я знав завжди, що канадці на нашому боці. Переважно, що це люди на нашому боці. Я був у Канаді, бачив людей з українськими прапорами. Вздовж доріг стояли повсюдно українці і канадці. Я знаю, що вони на нашому боці, тому... Знаєте, вчора мали дуже конструктивний діалог із Джастіном, і що важливіше, ми підписали величезні документи з Канадою про підтримку в розмірі 3 мільярдів на цей рік, зокрема, і цей документ на 10 років. Він вчора сказав, можливо, і далі, більше, ніж 10 років. Доки Україна не прийде до НАТО. Пане президент, Марина Шашкова, видання «Київпост». Два коротеньких питання. Що ви відповіли політикам на Заході та в Україні, які є прихильниками ідеї вашої легітимності як президента з травня цього року? А друге питання. Яким ви вбачаєте діалог з росіянами напередодні так званих президентських виборів там? Дякую. Який у мене що до росіян довічно? Яким ви вбачаєте діалог з росіянами напередодні так званих президентських виборів там? Діалог з росіянами. Щодо легітимності, це не думка західних партнерів або когось, як ви сказали, може всередині України. Це... наратив і програма Російської Федерації. Відповідні документи, всі розвідки, сімки мають. Для всіх це, в принципі, зрозуміло, що це програма росіян. Всі проти цього, абсолютно всі. Ну, буде тут Еммануель, наприклад, Макрон, найближчий із сімки. Можете поставити йому запитання, він відповість. Мало того, що... звучить не дуже весело, то мені дехто з них навіть говорить прізвище тих, хто у нас всередині, хто піднімає цей наратив. Погана ідея. Я до цього ставлюсь як до зрадницької позиції до України, але тим не менш, ну, погана ідея, що це програма, конкретна програма. Є документи, які це підтверджують. Програма Російської Федерації. Я знаю, що у деяких журналістів Сполучених Штатів також є ці документи. Це що стосується легітимності. А що стосується... Тобто в документі є навіть гроші, які виділяються, суми грошей, які передбачені тим чи іншим інституціям, щоб цю тему піднімати. Не скажу. Бачив. А що стосується діалогу з росіянами, а про що мені з ними говорити? У них була одна їх особистий опозиційний політик був в тюрмі, вони його вбили. Їм треба зараз говорити, яким чином. Вони його вбили. Кремлем. Вбили. І вони іде. Де їх відповідь? Як суспільство? Як громадськості? А просто як людей. Це ж їх громадянин.
Я нещодавно розмовляв з журналістом американським про це. Він також запитує мене, а чому мене? Так ви запитаєте тих людей, він же їх земляк. І їм все одно живуть в цих шорах. Вони обов'язково будуть йти на вибори, і ми з вами знаємо результат. А судячи по меседжам, які продуктував Кремль, то у них всюди звучить 2030. Вони закладають рік, до якого буде працювати відповідна людина. Баку ТВ, будь ласка. Вітаю, пан президент. Азербайджан, Баку ТВ, репорт агентства. На вашу думку, чи довго ще Росія спроможна продовжувати агресію проти України? Друге питання. Які нові країни можуть бути у списку друзів України у ці війни? Із списку друзів України що? Які нові країни можуть бути у списку друзів України? А, дякую. Додались? Можуть бути, не додались, а можуть. Можуть додатися. Ну, чесно кажучи, для нас, його дякую за запитання, для нас дуже важливо, щоб... Ми були б щасливі, якщо б Азербайджан підтримував нас в формулі миру. Ми говорили з президентом. Мені здається, що він буде підтримувати нас, тому що Азербайджан підтримує територіальну цілісність України. Це перше. Друге, ми говоримо про глобальний південь. Для нас дуже важливо мати їх на борту формули миру і мирного саміту. Ми над цим працюємо. І є держави, які, ви знаєте, що вони досі балансують і трішки вагаються в Латинській Америці, в Африці. І ми працюємо над тим, щоб вони обрали сторону, саме сторону миру. Дякую. Далі Туреччина. Джим Хурієт. Я боюся неправильно вимовити. Доброго дня, пане президенту, журналіст із Туреччини. У мене буде декілька питань. По-перше, так, всім відомо, що в Росії не все йде по плану, але в Україні теж не все так легко, і ви теж говорили про це. В цих умовах, що буде перемога для України? Тобто, що буде, щоб сказати про те, що Україна перемогла? І як ви оцінюєте роль посередництва Туреччини? Тобто мирні процеси, перше питання, і нова угода про зерновий коридор. Не все йде по плану, не все залежить від нас. Деякі речі залежать від нас, деякі речі залежать від партнерів, тому є затягування тих чи інших процесів. Головне – мати план. І цей план є. Я не зможу вам сказати деталі цього плану. Я поясню вам. Якщо чесно, між нами говорячи, чим менше людей знає плани української армії, тим швидше буде перемога і неочікуваний результат для росіян. І скажу вам відверто, наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі Кремля до того, як почались контрнаступальні дії. Крапка. Що стосується нової угоди про зерно, значить, нова угода про зерно, як я і говорив президенту Ердогану, ми за те, щоб ми розширювали ці коридори. Ми будемо вдячні, якщо ще з'явиться, але ми не шукаємо альтернативу тому, що зараз працює. Я вважаю, що президент Ердоган з його посередництвом може нам допомогти з Миколаєвим. Ми розмовляли, щоб відкрити море. Миколаївщина для нас також дуже важлива. І зараз я знаю, що Туреччина обговорювала з Єнсеком Гутєрішем можливості вільного мореплавства, судноплавства у Чорному морі. Ми готові до такої розмови. І скажу вам чесно, ми вважаємо, що це може бути питання на першому інавгураційному саміті, може бути вирішено. Дуже надіюсь, що там буде президент Ердоган. І все.
Дякую. NBC News, будь ласка, Річард. Пане Президенте, радий вас бачити. Я з NBC News. Це дійсно такі історичні часи. Я минулого вечора гуляв по місту, і я пам'ятаю, коли ми зустрічалися в минулому, і здавалося, що росіяни виграють війну, і росіяни захоплять столицю. Цього не сталося. Ви витримали, ви стримали цей наступ, ви відкинули росіян до кордону, а тепер, от як питав мій колега з Італії, я щойно повернувся з-під часового яру, то там ситуація виглядає дуже складною. На вашу думку, от ви зараз маєте менше зброї 7-1, от і зараз росіяни просуваються далі. То питання, чи це от найслабші часи для України з початку російського повномасштабного вторгнення, коли росіяни майже наблизилися до Києва? І ще один з представників вашого уряду, він сказав, що перший рік війни для України то був рік мужності, другий – це рік опору, стійкості. Як ви описали третій рік цієї війни для України? Складне у вас запитання. Я не вважаю, що це найслабший момент, найслабший все ж таки, не те, щоб найслабший, шокуючий момент був 24-го, два роки тому. Зараз момент найскладніший для нашої єдності. І якщо ми розвалимось всі ззовні з партнерами, і не дай Боже всередині, тоді це буде найслабший момент. Поки що цього не сталося. Після Близького Сходу, розуміючи абсолютно увагу світу до цієї трагедії, і це факт. І ми розуміємо, як це було важливо, щоб журналісти приділяли увагу цій трагедії, але при цьому фокус лідерів також відійшов від України, і це також факт. І розділилась увага, і в деяких навіть регіонах почали забувати, що тут іде повномасштабна війна. На сьогодні, і мені здається, це був найскладніший період, не через Близький Схід, а багато всього зійшлося. Кінець наших контрнаступальних дій, початок контрнаступу Росії. До речі, ви говорите про зараз, але наступ у них почався 8 жовтня, мені здається. Не пам'ятаю точну дату, всередині жовтня. Зараз ми бачимо просто наслідки, коли ми послабились кількістю відповідної зброї. А так ми і не бачили цього наступу. Я маю на увазі суспільство. В більшості своїх не бачило, тому що стояли міцно. Так. Послабився пакет, послабились трішки на полі бою. В тих напрямках, про які ви сказали. Тепер, що стосується мужність, стійкість, Боже, це більше схоже на глави в книзі. Я б не хотів би так говорити. Я вважаю, що вся ця війна про мужність людей. І є різні моменти. І перший рік був мужності, та всі роки мужності. Всі роки абсолютно. Перший рік – це просто виживання. Абсолютно, я так вважаю. Було виживання. Ви знаєте, є деякі речі, про які ніколи не згадуються ні в інтерв'ю, ні в запитаннях від журналістів, але я вам скажу. Ізольовані міста України з сотнями тисяч населення без їжі і води. Це був жах. Ніхто цього не пам'ятає. Вибачте, може, я неправильно сказав. Пам'ятаємо, але коли згадуємо. А говоримо про інші речі, які також важливі. Але то був рік виживання. І це був страшний, просто страшний рік виживання. Вижили, другий рік стійкості. Після першого року і зими, Напевне, так. Да, стійкість в усіх напрямках проявили хлопці на полі бою. Захід
об'єднався, і було дуже важливо. Збільшили виробництво різної техніки, яка так дуже важлива для нас була. І виріс простійкість, напевно, простійкість економіки. Зростання бюджет, зростання ВВП, так? І, ну, це серйозне. А третій рік, а він, знаєте, такий, він переломний. Бо, як я і сказав, рік виборів, розфокусування всього одразу, викликів ззовні, всередині, тощо. Хтось втомлений, хтось про це говорить, хтось про це мовчить. І це такий переломний рік. І тому в переломний рік нам потрібно саме те, що ви сказали. Нам потрібно і мужність, і стійкість для того, щоб вижити. Від цього року буде залежить, я думаю, буде залежить формат закінчення війни. Я так вважаю. Може, помиляюся. Будь ласка, НВ. Дякую. Забілена Юлія, НВ. Я хотіла би трошки про внутрішнє. В інтерв'ю телеканалу «Рай» італійському ви анонсували певне перезавантаження кадрове в країні високопосадовців. Потім був звільнений Залужний, його заступники. Чи очікуються в найближчий час також якісь кадрові зміни? І якщо так, то хто і навіщо? Чи буде це означати якусь зміну стратегії в певних сферах? І вдогонку питання також щодо кадрів. Коли будуть призначені посли в країни наші стратегічні партнери, зокрема Британія і Чехія? Дякую за запитання щодо міжнародної політики. Це виключно моя вертикаль. Вибачте за таку відповідь. І будуть призначені тоді, коли потужні люди будуть на ці посади. Це точно не зменшує і не погіршує відносин моїх з прем'єр-міністром Ріші Сунаком. І так само у мене потужні стосунки з Чехією. З Чехією, якщо чесно, тут процес зараз технічний. Як ми знаємо, хто буде послом, його буде призначено. Є просто технічні речі. Це щодо посольств. Хто і навіщо? Ну, навіщо складно відповісти, якщо ти не знаєш, хто? І тому, коли ми говоримо про перезавантаження, залежить від деяких речей, скажу вам чесно. У нас є ця розмова з прем'єр-міністром. І вона базується виключно на дефіциті грошей. Якщо відповідний дефіцит буде продовжуватись, ми будемо робити все, щоб інфраструктура, і це не тільки про Кабміни йдеться, так, щоб інфраструктура управління нашої держави зменшилась. І це є такий формат, ми до нього підготовлені. Зменшення кількості міністерств, зменшення кількості міністрів, легше управління або дешевше, скажімо так. Не легше управління, не легше буде. Скоординованіше, так, Денис Анатольович правий. І тому тут у нас є абсолютно відкритий діалог, і ми до цього готові. Я думаю, що показником буде розуміння, що ми будемо мати навесні. Трішки пізніше, місяць-два, будемо все розуміти. Ну, так само і армія. В армії, і відповідаючи на всі питання, які були до цього щодо армії, ми чекаємо на аудит, який повинен також провести Міноборони і Головком разом з Генштабом. Там також будуть відповіді на ці запитання. Скажіть, будь ласка, чи є польські журналісти? Які? Польські. Да, ваше запитання, будь ласка. Да, от в... Добрий вечір. Мілош Гославський, Радіо Z. Хотів би запитати вас, що ви відчули сьогодні, коли ви побачили українське зерно? Я думаю, що четвертий раз в тим тижню на польській землі. Що Польща повинна зробити, щоб таких ситуацій ближче не було? Дякую за запитання. А що ви відчули? Ну, що? На мене... Я того не розумію. Я також не розумію, для чого. Для чого це все?
знов політика і така акція, знаєте, така історія, щоб щось підняти, щоб було, щоб показувати в медіа. Особливо, знаєте, що неприємно в медіах Росії. І це дуже неприємно, що ми, ну, граємо на їх стороні цими фактами. І мені здається, це просто неправильно. Просто неправильно між нами. І ось і все. І коли ми говоримо, як це зупинити, ну, це ж не знаходиться на території України. Не на нашій території. Не тому, що я порівнюю нас. Я просто кажу факт. Не на нашій території польське зерно або інші продукти харчування. І у нас їх на 17, на 1,7 мільярдів імпорту польських товарів в Україну продуктів харчування. На 1,7 мільярдів на рік. Ну, уявіть собі, просто місяць, два, три, або як з квітня, блокування цих товарів. Ну, візьміть просто 1,7 мільярдів, розділіть на 12, і ми зрозуміємо, як втратить Польща. Вона буде втрачати 150 мільйонів на рік. Люди втрачати будуть. Люди, для чого? І ми робимо все, щоб не заблокувати наші відносини. І так і є. І ви розумієте, в кожному суспільстві є різні люди, є гарячі голови, але, ну, з нашого боку, щоб Росія не хотіла, польські товари їдуть. І я вважаю, що треба дуже, дуже швидко вирішувати це питання новому уряду. Бо це новий уряд, за яку голосували, новий прем'єр-міністр, і він, я не говорю, що йому потрібно робити всередині держави ті чи інші реформи. Це ваше право, і точно не наша історія, але що стосується міжнародних відносин з Україною, це неправильно. Четвертий раз просто висипати це, і це неправильно. Це можна зробити. Завдяки чому? Службі безпеки, поліції, прикордонникам. Ну, мені здається, достатньо можливостей. Було би бажання. Да, ну, дякую вам. Дякую. Будь ласка, BBC. Дякую. Пане президенте, ви отримали значну кількість військової допомоги, незважаючи на от попереднє обговорення. Да? Але проблема для України завжди була через швидкість поставок цих озброєнь. І наскільки ви розчаровані через цю швидкість? Чи то якісь вагання, які стояли за тим, що були певні постачання? Розчарованим. Втрата часу, втрата людей. А це найбільше моє розчарування. Довга війна, більше жертв. Це, напевно, друге. І жертви, вони різні. І військові, і цивільні, і діти. І чим більше вони на окупованих територіях, росіяни, ви розумієте, тим більше наших дітей кудись вивозиться. Кудись в Росію тощо. І чим довше йде війна, тим є країни, які починають вагатися. Тобто час не грає на користь для всіх. Абсолютно для всіх. Тому чим я ще можу бути розчарованим? Я вдячний за те, що ця зберігається допомога. І дуже важливо, щоб вона надходила вчасно через те, що війна технологічна. Ти дуже чекаєш якусь зброю, якусь броньовану техніку, коли вона приходить, люди воюють вже дронами. Ти дуже довго чекаєш далекобійну зброю, наприклад, без закидів, знов-таки. Але тим не менш, це факт. Ти чекаєш далекобійну зброю, і коли вона приходить, люди вже, ну, воюють іншими засобами, іншими ракетами, інша війна. Тому мені здається, що час не можна втрачати. Ми Україна, будь ласка. Окей.
Олена Чернікова, телеканал «Ми Україна». Пане президенте, ви самі згадали про аудит всередині війська. Двома тижнями раніше видали такий наказ. Я так розумію, новому головнокомандувачу і пану Умєрову. По-перше, чим це може допомогти нам у війні? Чи може це наблизити перемогу? Що ви хочете там побачити? Які є дедлайни? І питання від військових, яке я часто чую. Чи можуть бойові офіцери бути долучені до ставки або до планування операцій? Дуже дякую. Ставка достатньо широка, і там присутні командування тих чи інших напрямків, і вони всі бойові офіцери. Дивіться, це важливий момент. Достатньо широка ставка, і ще є деякі наші партнери, які для того, щоб забезпечити нам відповідну зброю, також знають деякі напрямки наших відповідних дій. Мають знати, тому що не виділять відповідний пакет. І коли такої кількості людей стає дуже-дуже-дуже багато, у ворога з'являється більше-більше-більше деталей. І так і є. І так воно було. І це абсолютний факт. Долучаємо іноді різного рівня бойових хлопців-керівників. Якщо це Авдіївка, долучаються авдіївці. І так, не всі, іноді ми приїжджаємо до них, я думаю, ви це бачили, не все бачили, але приїжджаємо всі. Зараз головком, його завдання, він проводить аудит, він хоче бути в кожному місці, в кожній бригаді, в відповідному напрямку, для того, щоб зрозуміти і зробити висновки, які ви запитали, а що саме, так? Що саме? Перш за все, питання резервів, питання ротації. Треба всьому навести порядок і оставити крапку. Не тільки ж на волі і можна, розуміти, боротись. Треба просто відпочивати. Людина заходить, має розуміти, ось тільки-то днів, потім відійшла, відновилась, потім перейшла, якщо це потрібно, і так далі. Це дуже важливі речі. Просто розраховувати на свої сили. І для цього потрібно підготувати нормально резерви. Вони не були підготовлені нормально. І це також факт. Ми повинні визнавати свої слабкі місця. Вони були, вони є. І нам потрібно їх виправити. А для того, щоб їх виправити, потрібно зрозуміти, що відбувається. Не все ж тільки на першій лінії фронту. Розумієте? Тому резерви, тероборона, що там відбувається в ДФТГ, в цілому картина повинна бути, аудит після 2 років, що в кабінетах, хто там знаходиться, чому там, скільки людей було мобілізовано, який відсоток з них був на фронті. Дуже важливе питання. Мені так здається. Ну і ще багато інших. Я вам скажу так. Ось вам приклад. А він і про нас, і про наших партнерів. У нас був, якщо можна так сказати, кулак для контрнаступу. Не буду говорити, де, всі так знають приблизно деталі, і не буду говорити, скільки всього готувалось. До сьогодні з того пакету 4 бригади голі. 4 бригади без техніки, про яку було домовлено, підписано, тиснули руки, не доїхало. 4 бригади. Люди, які... Ну, ви вже знаєте деталі, ви розумієте, що за кількість людей. Могли воювати 4 бригади? Ні, вони і не воювали, ці 4 бригади. Так, вони стояли і чекали техніку. Я зараз говорю без чогось там, без закидів тощо, але ми розуміємо, що є питання, і треба поставити, і треба відповісти на деякі питання. Для цього і аудит. Будь ласка, Kyodo News, Японія. Дякую. Нещодавно командування перейшло до генерала Сирського. І ми не чули явного пояснення, чому ви звільнили Залужного.
і під проводом нового головнокомандувача, якою буде ваша нова стратегія у цьому році, 24-му? Чи готуєте ви новий контрнаступ? Якщо можна, скажіть більше. Є план. План чіткий. А деталі вам не можу сказати. Не маю на це права. А цей план пов'язаний зі зміною керівництва, так? Там є відповідні зміни. Планів буде готуватись кілька через виток інформації. А чого я когось міняю? Вибачте, це наш внутрішній момент. Дякую. Телеканал «Еспресо». Одразу за вам. Ага. Добрий день, пане президенте. Дмитро Дідоре, телеканал «Еспресо». Не секрет, що ціллю росіян є не тільки житлові об'єкти, по яким вони часто б'ють, а й військові об'єкти, зокрема, наша оборонна промисловість. Журналісти з'ясували минулого року, що деякі підприємства оборонні є в єдиному порталі, щоб бути точним, секунду, використання публічних коштів. Я не буду називати, про яке підприємство саме йде мова, однак, якщо можна, чому так сталося, та чи буде відповідна реакція правоохоронних органів на цю ситуацію? Дякую. Дякую за запитання. Я передам всі деталі, якщо ви мені залишите це. Я передам правоохоронцям, нехай розберуться з цим питанням. Нема чого додати. Я не знаю, чому так сталося. Дякую. Там же поруч Рай Тіджіуно. Дякую. Добрий вечір, містер президент. As you can imagine, there is already a lot of curiosity in Italy about пане президенте, в Італії вже чимало зацікавлені щодо проросійських осіб. Чи є у вас якісь конкретні імена? Друге запитання. Наскільки на вашу чи є якісь європейські країни, які більш піддаються російським наративам? Проросійські. Кого ви мали на Чому ви мене запитуєте? I can't understand what do you want from me? Я не можу зрозуміти, чого ви від мене хочете. Really? Насправді. Help us to help ourselves. Допоможіть нам допомогти собі. That's another question. А це вже інше питання. We will help you. Так, ми вам допоможемо. Підготуємо. Це не про італійців, це перелік російських пропагандистів. Перше, є такий великий документ, ми хочемо його представити на рівні ЄС, Єврокомісії, Європарламенту, лідерам ЄС і також США. Йдеться про пропагандистів, також про компанії, які мають тісні зв'язки з росіянами, і які намагаються обходити санкції. Оцей список ми можемо передати. Не знаю ще в якому форматі, ми подумаємо про це і поділимося із вами. Це Рай, так? Добре. І ще запитання, чи вважаєте, що є якісь країни ЄС, які найбільш під російські наративи попадають, тобто вони більш схильні дослухатися до російських наративів? Я думаю, їх немало. Я думаю, немало таких країн, якщо чесно. Там, де був, по-перше, Східна Європа, там, де була присутність Радянського Союзу за свій час, там є, так, там є спільноти відповідні, які підтримують постійно наративи Росії. Я думаю, Росія їм допомагає, впливає на це. Так само, як і в Україні це було до повномасштабної війни, так було. І у нас були навіть відповідні люди в парламенті України. Тобто, що ти зробиш? Вплив, витрачають багато грошей, це є всюди. І є в Європі, безумовно. І
і не тільки, Близький Схід, дуже багато грошей, мільярди вони витрачали в Латинській Америці і продовжують це робити і в Африці, і в Сполучених Штатах. Так, всюди є це. Ліганет, будь ласка. Доброго дня, Валерія Кондратова, Ліганет. Пане президенте, чи тримаєте ви на контролі розслідування історії зі сліжкою за командою Бігус.Інфо? Чи відомо вам вже, хто замовник? І якщо вийде так, що керівник спецслужби знав про цю спецоперацію, чи будете ви його міняти? Мені здається, я вже відповідав, може, на закритій зустрічі з журналістами, офрек. Ще раз? Так я кажу, я на офрек відповідав, вас, напевно, не було просто. Окей. Керівництво в Службі безпеки України відповідного напрямку ДЗНД, мені здається, так, ДЗНД, ця людина, керівник, незважаючи, знала ця людина про це або не знала, я не хочу розбиратись, вже розбираються самі правоохоронці. Цю людину було звільнено. Голова Служби безпеки України Малюк сказав, що він розформує навіть цей відділ. Це його справи. Ну, мені все одно, хто замовник. Звільнена людину цю. А далі слідство розбереться, хто це робив, якщо там було замовлення. Дякую. Київ Індепендент. Дуже дякую, пане президенте. Частіше і частіше, більше і більше ми чуємо від українських військових, зокрема на Бахмутському та Авдіївському напрямках, про відсутність гарно підготовлених ліній оборони, які мали би не тільки зупиняти російські просування, а при цьому зберегти їх життя і максимально знищувати ворога. Скажіть, будь ласка, що відбувається? Чи побачимо нові потужні стратегічні рубежі оборони по активній лінії фронту, і хто саме за це відповідає? Дякую. Зараз за це буде відповідати головком і міністр оборони. Для цього і робиться аудит. Після того, як вони зроблять, ми побачимо слабкі місця. До речі, наскільки мені відомо, то на Куп'янському напрямку, саме в Хортиці, у нас все це було зроблено на дуже високому рівні. І це береться за приклад для інших напрямків. Дякую. Prima TV, Румунія. Румунія. Thank you very much. Mr. President, next week... Дякую, пане президенте. На наступному тижні очільники так званого Придністров'я у Молдові матимуть вибори, і вони хочуть стати частиною Росії. Якщо це станеться, що робитиме Україна? Як ваша країна на це відреагує? Чи готові ви долучитися військової допомоги, щоб допомогти Молдові у цьому? У нас війна йде. Це перше. Ми воюємо з Російською Федерацією. Це друге. Молдова до нас з будь-якими подібними запитами не зверталась. Це третє. Четверте. Я не впевнений, що на наступному тижні придністровці чи хто там збирається, на це підуть. Я не впевнений в цьому, скажу вам відверто. Із цієї інформації, яка є у мене. АРТ, будь ласка, Німеччина. Ось тут попереду. Доброго вечора, пане президенте. АРТ, німецьке телебачення. У нас є офіс у Києві. Пані фон дер Ляєн запропонувала посаду такого комісару з питань озброєнь. Ви як на це дивитеся? Це через нездатність Європи опиратися погрозам, які з Росії йдуть? І як ви на це дивитеся, враховуючи ваше бажання приєднатися до ЄС, враховуючи, скільки часу їм зайняло, щоб до цього дійти і створити цю посаду відповідально за озброєння? Ми хочемо в ЄС. Для нас це історичний вибір. Геополітичний вибір – це
передусім вибір нашого народу. І змінювати цей курс ніхто не зможе. І навіть Росія це робила, але не змогла. А бюрократія в ті чи інші інституції Європейського Союзу, а будь-якому Союзі, Альянсі, це складна річ. Сьогодні є нові технології, нові підходи. Нам всім потрібно перезавантажуватись. Наприклад, про мільйон артилерійських снарядів для України також дуже довго ведеться мова. Там на різних майданчиках Європейського Союзу поки що ми не отримали цей мільйон. Мені здається, десь 30% ми отримали. Хоча останнім часом, на останній зустрічі, пан Барель мені сказав, що він зробить все, щоб до кінця цього року ця артилерійська зброя у нас була. Ми не чекаємо на це, на ту чи іншу бюрократію. Ми самі виробляємо відповідну зброю. Недостатньо, ми розуміємо це. У нас є окремі контракти, ми розраховуємо на всі ці об'єми. Шановні колеги, понад півтори години ми вже з вами спілкуємося. Я думаю, що 10 хвилин і можемо закінчувати, щоб не втрачати динаміку. Будь ласка, давайте Армія ТВ і потім БФМ ТВ. Пане президенте, вітаю. Мене звати Леонід, Армія ТВ. І сьогодні ви вже згадували про закон про мобілізацію, перспективи його схвалення. І ми багато працюємо з військовими. І той меседж, про який ви говорили, що люди просто часто потребують відпочинку, тому що вони, в принципі, не залізні. І можемо це тільки підтвердити, насправді, тому що часто люди бувають втомленими. І скажіть, будь ласка, але от паралельно з тим, тут в тилу є групи людей, які собі доволі вільно себе почувають і системно підривають мобілізаційний процес. Кого я маю на увазі? Я маю на увазі різного роду блогерів, юристів, які говорять про те, що війна у нас якась не така, вона начебто як незаконна, бо нам треба оголосити війну, а ми оголосили правовий режим воєнного стану. Вони дають поради людям, як ухилятися від мобілізації. Скажіть, будь ласка, зважаючи на те, що це є, в принципі, однією з загроз національній безпеці, зрив питання мобілізації, яке ваше бачення, як з такими людьми варто боротися? Складно боротися з сучасними технологіями. Складно боротись в гібридній війні проти ресурсу Росії. І складно, коли навіть деякі представники нашої громадськості не розуміють до кінця, що як це працює. Як працює Телеграми, як працює TikTok, як працює Росія з цими носіями тощо. Тому треба показувати правду, говорити, як важливо, щоб Україна вижила. Людям потрібно зрозуміти, і у нас свобода слова, люди можуть говорити те, що хочуть, хоча дуже важливо, щоб говорили ті, хто був на фронті, або ті, хто на першій лінії фронту, тому що в більшості своїй буває, скажімо так, по-іншому. А вже ж, коли це з'являється на інших майданчиках, і коли це потім підтягується людям, і коли все це вкладається великі гроші в Ютубі, тощо вкладають росіяни, з цим боротись непросто. Тому ось ви одні із таких журналістів, і ми вважаємо, що наші журналісти допоможуть нам, щоб люди отримували реальну інформацію, жили в нормальному, чистому, повністю чистому неможливо, але в реальному інформаційному просторі. І для нас це важливо. А з нашого боку ми повинні робити кроки, щоб давати можливості хлопцям відпочити, щоб була можливість заміни. І тому ротації важливі, навести в цьому порядок, підготувати резерви. Все це дуже важливо. Бійцям непросто, на деяких напрямках дуже складно, дуже. Треба розуміти. І навіть ми колись про це говорили, напевно, в цілому зараз час інший. Час не про мораль, а світ більше про гроші тощо. Але іноді, коли люди відпочивають, коли хтось в окопах, напевно, треба думати, наскільки це повинно бути публічно.
тому що ти розумієш, що хтось тебе захищає, а ти дратуєш ту людину, бо вона не відпочиває. І розуміючи реальні наслідки, що буде, якщо Росія захопить нашу державу. З нашого боку, ми повинні йти різними кроками, поки йде аудит, поки депутати обговорюють. Можемо щось робити, давайте робити. Наприклад, у нас була частина в законі про, в цьому законі про мобілізацію було демобілізувати строковиків. Я вважаю, що це правильне рішення. Ми витягнули це із закону, вже проголосовано це, і ми звільнемо хлопців строковиків, вони поїдуть додому. Дякую. Так, БФМ ТВ, так. Thank you, Mr. President. I also дякую, пане президенте. У мене також питання про мобілізацію. Як ви думаєте, оця реформа, яку ви щойно започаткувало, чи вона дозволить, ця реформа, мобілізувати ще додатково 500 тисяч військовослужбовців? Якщо ні, чи ви будете готові йти далі, просити про більшу мобілізацію чи про інші? Просто трішки не зовсім розумієте, що відбувається. Мобілізація в Україні іде. You don't have translation? You have to check. Found? Great. Good. Мобілізація в Україні іде з перших днів. Мобілізація у воєнний час. Вона постійно йде. Зміни до закону про мобілізацію, які готували, хотіли військові, і хотіло Міністерство оборони, тощо, там багато різних змін. І вони були пов'язані з тим, що в мобілізації не вирішено питання, в загальній мобілізації, яка є, не вирішено питання, деякі деталі, як питання строковиків. Ніхто не проходив, або питання ротації, або питання більш удосконалених відпусток, тощо, скільки потрібно служити, скільки потрібно тренування, маю це на увазі, що змінюються параметри через те, що закон про мобілізацію загальний був до війни. І повірте, і в вашій державі, і в кожній державі є відповідне законодавство, але воно з практикою не має нічого, нічого, але в більшості своїй воно не співпадає з реаліями війни. Тому це ніяка не реформа, це є додаткові норми до закону, який діє в Україні. І у час війни він діє в будь-якій державі. І якщо потрібен аудит для того, щоб сказати, скільки потрібно змін, і знати цифру людей, яких додатково треба мобілізувати, то треба дочекатись цього. Дуже важливо ще раз подивитись, де частина людей, які не були на фронті, але вони були мобілізовані. З цим потрібно навести порядок. Так, будь ласка, Fuji TV, Японія. Дякую, пане президенте. Ми з японського телебачення. Були звіти, були докази, що росіяни використовують зброю і ракети від Північної Кореї. Наскільки ви занепокоєні з цього? І що можна зробити для того, щоб попередити це в подальшому? Дякую за запитання. Є звіти, є докази, так і є. Росіяни використовували артилерію Північної Кореї, а також використовували ракети, нанесені і наносили їм удари по Україні. Є звіти і докази, а що з цим робити? Нічого з цим не зробиш. Допомагати максимально Україні. Те, що передавала Північна Корея Росії, так вони передавали і будуть передавати. Вони не будуть передавати, я думаю, більше того об'єму, про який нам відомо, тому що ми знаємо, в принципі, загальний їх об'єм артилерії, до речі, Радянського Союзу артилерії. Да. І ми розуміємо, скільки вони їм передали. Мені здається, десь 1,5 мільйона вони їм вирішили передавати. Це була загальна сума артилерійських снарядів. Скільки ракет – невідомо. Вони їх використовували – це факт.
Давайте два останніх запитання. 24-й канал і далі литовське телебачення бачив таблицю. Але в цьому є позитивний один сигнал, хочу колеги із Японії сказати. Якщо Росія береться за іранські шахіди, за Північну Корею, за їх артилерію, за їх радянську артилерію, якщо вони беруться за їх ракети, це говорить, що для них цей рік також переломний. У них також великий дефіцит. Пане президенте, вітаю. Україна підписала безпекові угоди з Британією, Францією, Італією, Канадою, Данією. І кожна з цих країн зобов'язана підтримувати Україну, надавати військову допомогу на 10 років. Але жодна з цих країн не готова вступати на бік України у війні, якщо повторне вторгнення відбудеться. Скажіть, будь ласка, чи ведеться питання з цього приводу? І нещодавно було інтерв'ю колишнього посла України в Великій Британії Престайка, де він говорив, що саме Лондон розглядає подібне рішення, щоб відправити своїх солдатів до України. Ми не ведемо перемовини з нашими партнерами щодо застосування їх армії на території України. Якщо Україна буде в НАТО, для нас це найпотужніше безпекові гарантії, то, відповідно, я думаю, що ми будемо використовувати п'яту поправку. Якщо так станеться. Хоча із досвіду, те, що ми бачимо, жодна із країн, які в НАТО, на жодну з них Росія не нападає. Коментувати посла складно, не бачив інтерв'ю, може він щось знає. Якщо дійсно британці вже тут, прекрасно. Так, ЛТВ. Mr. President, Latvian public broadcaster is doing bashing in Samolinch. Ми сьогодні вже зустрічаємося тут після другої річниці вторгнення Росії до України. І от чи зараз найскладніша ситуація, якщо динаміка на зв'язок цієї буде продовжуватися і буде недостатнє постачання зброї і боєприпасів, то в якій ситуації Україна зустріне третю річницю? Тобто, що буде через рік, якщо ця динаміка продовжиться? Або навпаки, якщо постачання раптово стануть у кількості достатні для вас? Хіба що ви думаєте, що війна закінчиться протягом наступного року? Дякую. Дякую вам за запитання. Нам складно буде найближчі місяці, тому що є колихання в Сполучених Штатах Америки, яке має вплив на деякі держави, хоча Європейський Союз відповідною підтримкою показав свою здатність бути лідерами. Нам буде складно в березні-квітні. Ми будемо проходити цей період такий, хвиль, різних хвиль, і політичних, і фінансових, і тиску різного, так воно і буде. Росія буде готуватись контрнаступальні дії на початку літа або в кінці травня місяця, якщо зможуть. Вони будуть готуватись. Ми будемо готуватись до їх бою. Їх бій, який почався з 8 жовтня, не приніс ніякого результату, я вважаю. Ми зі свого боку підготуємо наш план і будемо йти їм. Переломними моментами стануть вибори в Сполучених Штатах Америки, і з цього приводу ми будемо розуміти, що відбудеться після цього. Я вважаю, що ми зможемо провести перший саміт. Принаймні, ми зробимо все, щоб підготувати документ для всього світу, який може привести до закінчення війни, яка повинна закінчитися справедливим миром для нас, для всіх, для України.
як може виглядати цей рік або кінець цього року, те, що ви запитали? Залежить від багатьох речей. Я вам наведу приклад один, якщо ви не проти. Спроти повітряної оборони. Якщо б сьогодні в Україні або найближчі місяці Україна б змогла отримати. Просто один приклад. Один приклад, і ви зрозумієте, як це працює. Україна змогла б отримати 10 систем Patriot для ключових індустріальних центрів України. Не буду говорити, для яких, і так зрозуміло. Якщо б ці системи ми могли застосувати ближче до лінії фронту, вони б до нас не підійшли, відступили. Ми б зламали їх лінії оборони і пішли б вперед. 10 Петріотів. Це б кардинально змінило б ситуацію. Я кажу вам просто Петріот. Це не значить, що тільки системи Петріот вирішують. Я вам навів один приклад. І таких назв, повірте мені, 2-3 і кінець їх обороні. Просто кінець. І тоді ви зможете відповісти собі на питання. Так чому у України цього немає? Ну, значить, це не всім потрібно. Значить, не все можливо. Або, значить, це попереду. Все. І від цього залежить, яким буде кінець цього року. Колеги, будемо завершувати, але хочеться завершити на чомусь життєствердному. Чи а є це запитання? Було дуже позитивно. Да? Тоді, до речі, тоді я міг би по-іншому відповісти. Це було дуже позитивно. Це зрозуміло, куди ми йдемо, про що ми говоримо з партнерами, на що ми тиснемо і де ми бачимо себе в кінці року. Ну, тоді так, на такій позитивній ноті. А це будемо кінець? Так, тоді ми завершуємо. Ну, ладно. Завершуємо. Дякую вам. До побачення.